Чим важливий візит Зеленського до Вашингтона? Яка з'явилась альтернатива статусу країни-агресора для Росії? Хто має визначити умови, на яких закінчувати війну? Державний департамент США в ексклюзивному інтерв'ю для нас сформулював свою позицію. Деталі просто зараз дізнаємося від Дмитра Анопченка. Він працює у Держдепі. Діма, я тебе знову вітаю в ефірі. Отже, тобі слово. Саш, ти знаєш, ну, візит президента Зеленського дав дуже багато відповідей. Ми почули їх, і, зокрема, на прес-конференції, де і українські президенти, президент Байден, вийшли до преси і щиро багато про що говорили. Але, тим не менше, з'явилися і нові запитання, і відповіді на ці запитання ми сьогодні почули тут, у Держдепі. В минулому включенні у нас була можливість процитувати державного секретаря Тоні Блінкена, його позицію. Ну, а буквально годину тому до мене сюди, в кулуари Держдепу, вийшов заступник офіційного представника Державного департаменту США Ведант Патель. І він відповів на найголовніші питання, я впевнений, питання, які виникають і у тебе, і у наших глядачів, у українців. І я пропоную зараз, просто зараз, найголовніші його відповіді, найголовніші тези американської адміністрації почути. Будь ласка. Чи можна сприймати запрошення президенту Зеленському відвідати Вашингтон? Воно, нагадаю, надійшло особисто від Байдена, як знак підтримки і чіткий меседж, що Києву, що Москві. У Державному департаменті кажуть однозначно так. Це була можливість ще раз озвучити наші зобов'язання перед Україною та партнерами. Президент Байден мав нагоду поговорити про виділення безпекової допомоги, яку ми зараз запропонували Україні. А це більше мільярда доларів. І це знак підтримки, знак того, що вона триває і що ми тут долучимося. І не лише продовжимо підтримувати Україну, але й робитимемо все, щоб притягнути Російську Федерацію до відповідальності за розв'язану нею незаконну та несправедливу війну в Україні. Складовою частиною цього пакету допомоги є виділення систем Patriot. Це рішення певний час буксувало саме через побоювання, що Росія може у відповідь піти на різке загострення на фронті, що це може спровокувати поглиблення війни, що не в інтересах самих українців. Але зараз, за нинішніх умов на фронті і дивлячись на постійні обстріли українських міст, американська адміністрація більш схильна розцінювати цю зброю як засіб захисту. Це системи протиповітряної оборони, отже, озброєння із оборонними можливостями. Ми надаємо безпекову допомогу українцям, і це системи різних типів, в залежності від того, що потрібно на полі бою. Це стосується і цього рішення. Росія використовує безпілотники, б'є по критичній інфраструктурі. Каже, що це все начебто законні цілі, що законні цілі – дитячі майданчики, лікарні, пологові будинки, театри. Протягом цієї війни так багато жорстокостей. Росія веде варварську, несправедливу та незаконну війну проти України. І що Сполучені Штати збираються робити, президент Байден і держсекретар Блінкен підтвердили це вчора, ми продовжуємо підтримувати наших українських партнерів, надавати економічну безпекову допомогу, таку, як от в останньому транші, допомогу в енергетиці. А ще допоможемо притягнути Російську Федерацію до відповідальності. Щодо терористичного статусу для Росії, тут адміністрація має власні зауваження. Конгрес навіть запропонував альтернативний статус – країни-агресора, який теж має свої наслідки. Але цей процес Держдеп поки не коментує. Я не хочу вдаватися в деталі, особливо у той момент, коли ми тісно співпрацюємо щодо цього із Конгресом. Але тут важливо дивитися на це крізь призму відповідальності, чи притягуємо ми до неї Росію. І ми успішні в цьому, бо російська економіка у занепаді. Ви ж бачили, як багатонаціональні корпорації залишають бізнес у Росії. І це значною мірою через санкції, експортний контроль та інші економічні заходи, які ми та наші партнери вживаємо проти Росії. А що стосується статусу країни-спонсора тероризму, то ми продовжуємо працювати над цим. Але ми також повинні зважати на занепокоєння гуманітарних організацій, які кажуть, якщо запровадити такий режим, їм буде складніше виконувати свою роботу в Україні. Це справді те, про що йдеться. Ну, а головне, у Держдепі нас ще раз запевнили, що коли і на яких умовах закінчувати цю війну, вирішувати винятково Україні. Вашингтон допомагатиме реалізувати той варіант, який оберуть у Києві. Це президент Зеленський і наші українські партнери мають вирішити, що робити далі. А ми будемо продовжувати підтримувати їхні зусилля щодо підтримки територіальної цілісності. Ми поділяємо їхнє бажання якнайшвидше завершити цю війну, але це має бути на їхніх умовах, на тих, що їм є зручними. Тому що це вашу територіальну цілісність порушили. І те, що ми збираємося робити, це надалі підтримувати у будь-яких ваших зусиллях.
Нагадаю ще раз, Ведант Пател в ексклюзивному інтерв'ю Інтеру в розмові зі мною озвучив настільки свою позицію, скільки офіційну позицію Державного департаменту США і адміністрації Байдена. Ну, а головне, що ми почули, все знову ж таки залежить і залежатиме від українців. Колеги, Київ, студія. Дякую тобі, Діма, за цю ексклюзивну інформацію. Це був Дмитро Онопченко з Вашингтона.